Сьогодні у правильній зарядці Аня дізнається, при якому стані від гімнастики краще відмовитися, а також закінчить тижневий комплекс для вагітних. Сьогодні покаже вправи для розтягування. Це Марічка Падалко, ведуча телеканалу «1+1». Вона має 2 дітей і планує народити втретє. Тому новий комплекс, який придумала Аня, саме для неї. Доброе утро! Сегодня мы заканчиваем наш комплекс для беременных вместе с Маричкой. И сегодня у нас упражнение для растягивания. Итак, в себе любимое упражнение – бабочка. Мы опускаем руки чуть выше кроссовок. Максима улюблена, так что, звичайно, перебільшуешь. Локтями упираемся в колени и помогаем их прижимать. Делаем несколько движений и остаемся в статике. Чтобы было больше эффективно, можно чуть-чуть корпус наклонить. А в тебе підлоги дістають в колінах? Если постараться, то покажу не всім. Следующее упражнение мы ставим ножки чуть-чуть присогнуты и растягиваем мышцы спины. Отводим колени в одну сторону и прогибаем корпус в другую. И возвращаемся и в другую сторону. И следующее упражнение будем прорабатывать икроножные мышцы. Вытягиваем ноги, берем стопу на себя и поочередно вытягиваем. Вытягиваем стопочку. Можно добавлять круговые движения. Обязательно пальцами разводим стопы. Ну вот на сегодня и все. Ну что, тебе понравилось? Ой, сегодня дуже сподобалось. Потягнутися, это ж мила справа. Особенно утром. Я очень рада, что ты с нами была. Ой, я тобі дуже вдячна. У мене тепер є привід повертатися в спортзал. Ще насправді я всім вагітним раджу бути вагітними і бути здоровими. Сьогодні ми закінчили комплекс упражнень для беременних, які ви зможете повторити як і вдома, так і в будь-якому спортзалі. Я вам желаю удачі. Подвіжні сустави і еластичні мишці дозволять вам прийняти необхідне положення во время родов, і упражнення для икроножних мишць допоможуть избежать варикозного розширення вен і плоскостопі. Отже, сьогодні ми навчились вправам для розтягування. У першій вправі розтягуємо внутрішню поверхню стегна. На видиху пружинимо. Опора на коліні та кисті рук. У другій вправі розтягуємо спину. Сидимо, опускаємо коліна вбік. Прогинаємося у попереку. Маківкою голови тягнемося догори. У третій вправі розтягуємо литкові м'язи. Сидимо, ноги прямо. По черзі натягуємо на себе носки стоп. Потім виконуємо кругові рухи. Светлана, в якому стані вагітним жінкам краще відмовитись від зарядки? Ну, в случае острых воспалительных процессов, заболеваний сердечно-сосудистой системы, если есть угроза прерывания на любом сроке и раннем токсикозе. В любом случае лучше проконсультироваться у своего доктора, который ведет беременность, и получить разрешение на физические упражнения у него. Дякую. Але всі, хто разом з нами робить правильну зарядку, завжди почуває себе здорово та здорово. Побачимось! Наступного разу Аня дізнається, як зберегти молодість хребту, а також розпочне новий тижневий комплекс для молодих та енергійних дівчат.